Привіт, мої любі! Вітаю всіх та кожного на своєму каналі Просто Пленс, де я просто та надихаючи розповідаю вам про ось цих ось зелених, про кімнатні рослини. І сьогодні в мене сансодень. Сьогодні, насправді, я зрозуміла, що в мене багато сансів'єні назбиралося. І насправді це сімейство рослин, які зробив ось так. Тук-тук-тук, до вас прийшли, відкривайте двері. Я їх не шукала, не сиділа, не замовляла, не вишукувала сорти, взагалі мінімум зусиль якихось прикладала, а вони просто взяли і з'явилися в моєму домі. І зараз їх вже 15 сортів. Це я не рахую дублі, тобто в мене до 20 горщиків, але різних сортів саме 15. Зараз вони надактивно ростуть, за останні 3 місяці просто покорили моє серденько. Ну що ж, запрошую вас на сьогоднішнє сансопаті. Ідемо гуляти? Ну що ж, ось такий вигляд зараз має найтемніший куточок моєї кімнати, але, як виявилось, наразі він найзеленіший. Зараз в цьому куточку в мене росте 20 рослинок, 20 вазонів розміщується в найтемнішому куточку мого дому. І так почну з цієї полички, вона в мене найвища, так, і в самій горі в мене тут зовсім не сансівєрія, як бачите, а кружевний аспарагус. Обожнюю його, дуже він непримхливий. Не дивлячись на те, що йому зараз трошки затісний горщик. Треба вже пересаджувати через це, як ви бачите, трошки-трошки є пожовтіннячка внизу. Але він росте, стоїть в найтемнішому місці. І ось такий ось красунчик. Прям охороняє мої сансочки внизу. І тут відразу 4 сорти сансів'єрії. Ось вона манюня Honey Gold. Дуже люблю такі маленькі, гарні, мініатюрні сорти. Вони просто підкорили моє серце, надзвичайно милі. В мене, в принципі, всі сансочки в однакових горщиках, ось таких пластмасових. І горщики прозорі, дуже зручні, суперкласні, їх можна дуже зручно вставити в кашпо, видно коріннячко. Досить акуратненько виглядають, якщо їх декілька, але є одне серйозне але. Це ось ця наклейка на кожному горщику, яку просто неможливо відідрати. Вона одним клаптиком не здирається. Треба якось зібрати силами і просто її ацетоном або розмочити. Не знаю вже, як виходити з цієї ситуації, тому що, ну, виглядає так собі, звичайно, з цими наклейками. Я це признаю, але дійсно в мене зараз ще не дійшли руки, тому що у вас буде сіпатись око від тих наклеїк, вибачайте, воно в мене сіпається також. Але повертаємось до моїх красунь. Honey Gold. Ось така красуня неймовірна. Дуже її люблю. Вона наростила серединочку. Активно росте. Бездітна поки що пані. Але ж гарнюня. Біля неї росте Honey Gray. Ось ця красуня, вона тут з діточкою. Подивіться, вже такий гарненький досить кущик виходить. Це тут на нього аспарагус іще посипався. Ось такий красунчик кущик. Супер гарнюний, чудовий. Прям тішусь з нього. Люблю, люблю. Не дивлячись на свої такі компактні розміри, ці сансів'єрії дуже гарно виглядають. Стоять вони без сонця, тут в темному кутку, без якоїсь досвідки. І ростуть гарнюсіки такі. Далі третій малюк – це Honey Crow.
В неї тут надактивна серединка, як ви можете бачити. Подивіться тільки на цю красуню. Вона вирішила рости і рости. За 3 місяці я прям бачу в них шалений ріст в санс. Я до цього, наприклад, чула, що санси повільно ростуть. Я просто категорично з цим не згідна. Сенсівєрії дуже активно ростуть, прям на очах. Насправді завжди видно нові листочки, дітки, серединки, які ростуть. Просто завжди видно ріст. Така манюнька. І четверта така вже повища, вона тут з діточкою. Це сорт в мене No Name, не знаю як називається. По традиції, якщо знаєте, підкажіть в коментарях. Ось такий трошки посріблений листочок, але не муншайн. Вже тут ось така ось діточка. І ось таке ось бомбічне коріння. Ну і ця наклейка, звичайно, бісить мене максимально. Треба терміново якось їх повідклеювати. Мені її, коли прислали, цю санса, то вона була з таким дуже м'якеньким листочком. Видно, що після засухи за ці 3 місяці воно так потвердішало. Йшла в тонус, стала на рівні з іншими сансами, ще й ось таку ось діточку пустила. Ну що ж, подивились на Спарагуса і 4 моїх сорти Сансів'єрі. Спускаємось нижче на поличку номер 2. На другій поличці в мене також ростуть 5 рослинок. Тобто всього на 2 моїх підвісних поличках їх поміщається 10 вазонів. Полички досить компактні, але дуже озеленяють мені куточок і багато насправді на них поміщається чого. Давайте дивитись. Тут в мене моя Сансів'єрія Робуста. Я вам ще потім обов'язково покажу маманю цих 3 діток. У мене тут вазончику насправді їх 3 росте. Просто з іншого куточку також і діточка обов'язково вам покажу. Дуже люблю поєднання отакого керамічного нефарбованого горщика з сансами. Просто млію. Ось така сансочка. Тут в цьому горщику їх 3. Так, і ще 4 манюньки. Давайте почну з цієї ось кірки Silver Blue. Ось так от красуня мені серединку ростить. Дуже активно тут прокинулась. Таке листя в неї дуже незвичайне. У мене чоловік каже, вона жива взагалі, ця рослина в тебе. Так, дійсно, таке тверде. Дуже цікава рослинка. Ці крайчики взагалі просто космічна. Просто обожнюю, любовна. Наступна сансочка Хані Крем. Подивіться на цю серединку. Вона прям як тюльпанчик розпустилася. Хоче рости. Хані Крем. Гарна дуже така варієгатність полосочками. Така начебто манюсінька рослинка. Але дуже приковує до себе увагу. Ну як на неї не любуватися і не дивитися. Ці ось малюночки на листочку, просто вау, неймовірні. Наступна цікавитка Сансів'єрія Фернвуд. Вона таким прям ріжками вгору росте. Цікавенька, трошки в неї середній листочок підзасох. По ній видно, що спочатку їй було зовсім не ок, але потім пішла досить таки рости, серединка прокинулась. Немає таких в мене санс зараз, щоб я сказала, що вони не ростуть. По всім видно, що вони просто суперактивні зараз. І окремо скажу про цю красуню. Бо це щось просто неймовірне, це просто якийсь космічний космос. І це все про Сансів'єрію Кірки Копертон. Це
це листя, це просто щось неймовірне, космічне, просто шалено гарне. Я не знаю, я кожного разу поливаю рослини і кожного разу дивуюся, бо ну реально жива, ну реально така краса може рости. І зразу, я вам признаюсь, я подумала, що вона буде рости просто якимось черепашним темпом. Ледве-ледве там, може мені за 2 роки якийсь листочок вродить. Ні. Вона мало того, що сама підростила основні листочки. І побачила тут оцю діточку манюсіньку. Ну це ж взагалі. Космос космічний в мене ще й розмножується. Звичайно ж, не можу вам не показати цього красунчика. Це мій фікус. Він куплений недавно, десь, можливо, місяця півтора тому. Він росте просто шаленими темпами. Це, звичайно, не в тему сантьєрі, але він їхній прям сусід. Один із в цьому кутку. Тож, це просто насолода для очей, цей фікус. Він так якось лаконічно вписався в цей куточок з санцями, що прям... Мені подобається, як він тут виглядає. В нього зараз є трошки дефектів на листях. Після пересадки така в нього реакція на класма. Новий для нього субстрат, та й для мене новий. Я тільки вперше його для себе відкрила і зараз тестую. Тож він такий знизу, пішли темненькі трошки плями, але верхівка росте просто фантастичними темпами. Бачу, що йому подобається, не дивлячись на те, що він стресує. Тому ось такий ось куточок з манюньками. Сансочками і рослинками мініатюрними доповнює, контрастує з ними ось такий ось мій великий фікус, в нього вже майже метр. Це моя любов. З каучуконосними фікусами в мене також любовна, одна із, та така ж як і з сансами, як виявилось, то каучуконоси теж мої зараз такі коханці улюблені. З фікусом я вас уже познайомила. Красунчик неймовірний. Тож переходимо на другий десяток сансівєрі. І так дістану вам красу із цього куточка. Здається, що це найбезпородніша, якщо можна так сказати, конячка. Просто зелена така, я так розумію, середньоросла сансівєрія. В мене тут декілька розеточок її. Виглядає досить мило, по-домашньому. Не чекаю від неї якихось піруетів. Просто собі росте, просто підливаю, просто такий зелений декор маю. Не ділю для себе рослинки на якісь сортові, над якими треба трястись і носитись, і звичайні, типу, неважливо, там жива, не жива, невелика втрата. Ні, для мене все-таки рослинки на такі категорії не поділяються. Тож така саме звичайна сансівєрія, звичайно ж, в мене отримує догляд на рівні з іншими рослиночками в колекції. Ось така красуля. Зараз покажу вам одну із засновниць всієї моєї колекції, не тільки санс, а й взагалі рослин. Розетку, яку мені привезла мама вже 2 роки тому. Ось вона. І з неї все почалось. Це, на секундочку, це одна розетка сансівєрії. Одна, це не кущик, це просто одна розетка. Я тішусь і називаю її своєю королевою. Ось така ось красуня. Я її обожнюю, хвалю. Вона росте в найтемнішому кутку, в найтемнішому його місці. Просто мені прям закриває куток і виглядає вона ось так от. Вона мені за рік дала 4 дітки на секундочку. Вона просто вся шикарна зі свого вигляду, просто красулечка. Тішусь з неї, не натішусь. З усіх сторін, куди не подивись, вона прекрасна. І навіть ось ці дефекти на листочках,
При переїздах, звичайно ж, транспортуванні, десь там в машині вона коцнулась і пошкодила собі листочок. Навіть це не робить її якоюсь не такою гарною, а знаєте, як шрами в людини роблять її просто для мене особливою. Рослинка моя з історією і така Санса-мамочка, засновниця моєї колекції. Ось така красуля. Далі показую вам горщичок. До мене росте зразу три сорти. Зразу скажу чому. По-перше, я була в них не впевнена. По-друге, в мене в той момент дуже було мало місця. Зараз воно звідкись взялось, хоча в мене рослин стало на кілька десятків більше. Але я якось їх так скомпонувала, знайшла їм місця доречні до них, пересадила. І місце звідкись знайшлось. Тому ці санси я вже також буду між собою розсаджувати. І так покажу, що ж це за сансівєрії і що за сорти. Перша сансочка, що тут росте, це Уітні. Далі No Name. Не знаю, що за сорт. Якщо знаєте, в коментарях, будь ласка, напишіть. В мене невеличка розеточка. Якщо знаєте в коментарях, то, будь ласка, підкажіть. І ось ця красуня з білим листом. Просто божественна. Я не стала її садити такий один листочок окремо в горщик через дефіцит місця. І думаю, подивлюсь, як вона взагалі себе проявить, чи покаже взагалі, чи піде далі рости. І зараз я розумію, що вони ростуть просто вау. Зараз тут на секундочку три дітки в горщику. Це зараз поки що мій рекордсмен за ці декілька місяців. Ось тут видніється вже дітка. Тут багато-багато-багато коріння. І тут взагалі шок-контент. Подивіться, просто виламали горщик. Просто якась дітка вилазить, знаєте, так рішуче на світ Божий. Просто виламали мені шматок пластикового горщику і тут будуть вилазити. Ну, такі справи. Рішуче. І тут по дну також, подивіться, повзе дітка. Я, звичайно ж, не знаю, яка з цих трьох сортів та розеток дала діток. Буде видно вже, коли діточки будуть рости, але звичайно ці на пересадку в різні горщики, тому що зараз ці три сорти поки що виглядають, звичайно ж, не дуже, бо їм кожному треба окремий так простір, який буде підкреслювати їхню індивідуальність, але тим паче вони ростуть, виглядають гарно, ці зелененькі, уїтні цвіла. Тому вже пускає дітку. Сама розетка ця вже не буде рости. Далі моя красунечка Лауренті. Я її просто обожнюю. Я думаю, що по її вигляду видно, що вона мамочкою-квітникарочкою своєю залюблена. Ось дітка, яка виросла вище, ніж навіть уже мамочка. Тут в мене сидить три діточки. Ось це найбільший кущик посередині, це материнська рослинка. Потім, зразу, після того, як я отримала, вийшла ось ця найбільша дітка, яка і по зросту зараз така найсильніша і найбільша. І тут також присилали мені колись діточку з різними сансочками. Я досадила до свого вже вазону, який маю просто. Обожнюю, мені здається, він настільки вау. Наскільки вау. Я просто дуже люблю. І друга причина, чому люблю, тому що горщик я декорувала сама. Відео є на моєму каналі. Просто 5 хвилин зайняти ваші ручки. І знаєте, зразу так по-домашньому, і вазон вже не можна цей не любити. Сама декорувала горщик і начебто гарно виглядає цією санцею, тому особлива в мене до неї любов, я її особливо люблю. Подивіться, яка красуня. Також тут вам ще дістала горщичок з ось такими просто вкоріненими листочками. Чекаю, поки ці вкорінені листочки дадуть мені діток, хоча б не сортових, звичайно ж, сансівєрій, тому що рідко, коли через корінення листочком сансівєрія передає свій сорт. Рідко, це прям під слово дуже рідко. Так, зазвичай буде звичайно зелена трьохполосна, як її називають, так?
Але будуть дітки, і сенсівєрії навіть найпростіші, не дорогущі сортові, виглядають дуже гарно, коли з великими кущами, коли декілька розеток. Тож ці листочки також не викидаю. Ось колись десь обламалися, колись десь мені їх давали, і ось вони продовжують рости. В цьому горщику вже дуже вкорінилися насправді. Ростуть. І на фіналечку показую вам останню сорт сенсівєрії Матільда в моєму новенькому кашпо овечка. Це моя тепер любовна любов. Ця сансочка дала мені діточку. Ось вона тут росте, здорово розвивається. Трішки, звичайно, вона так врізала свою маму. Зараз, коли в мене з'явилися різні сукулентики, і ось назбиралася вже 15 сортів сенсівєрії, заглядаюсь на всякі мініатюрні помалень для сукулентів, всякі прям долоньки, наприклад, і все мене це зараз дуже захоплює. Тому скоро ці сансочки трошки в своєму зовнішньому вигляді стануть цікавішими в плані декору, одомашниця, але на кореневу систему, наприклад, класно це ніяк наразі не впливає. Через прозорі горщики дуже зручно їх насправді вирощувати, поливати. Просто мінімізовано ефект переливу. Тож прозорі горщики – це дуже класно в плані догляду. А гарні кашпо просто зроблять їх. Ну що ж, друзі, на цьому я прощаюсь з вами. Дякую, що прогулялися разом зі мною моєю колекцією із 15 сортів сенсівєрії. Звичайно ж, чекаю ваших реакцій. Ставте, будь ласка, вподобаєчки. Чекаю вас в коментарях. Завжди цікаво з вами поспілкуватися. І, звичайно ж, підписуйтесь, якщо ви ще й досі не підписані. Нові відео виходять кожного вівторка, п'ятниці та неділі. Тож порція із 3 надихаючих відкових відео в тиждень вам точно забезпечена. Все, цілую, люблю вас і до наших нових відкових зустрічей!